Головний фінансовий документ мукачівські депутати вирішили затвердити на позачерговій сесії міської ради. За словами начальника фінансового управління, бюджет на 2019 рік збалансований. Прогнозний обсяг доходів місцевого бюджету на 2019 рік розраховано у сумі 1,222,7 мільйона гривень. Обсяг ресурсу загального фонду місцевого бюджету на 2019 рік прогнозується в сумі 1,131,6 мільйона гривень. Із них податки і збори та інші доходи в сумі 648,6 мільйона гривень, що на 13% або 73 мільйони гривень більше очікуваних надходжень поточного бюджету. З 1,222 мільйонів власних надходжень у 2019 році в Мукачеві спланували на майже 700 мільйонів гривень. Профіцит 131 мільйон гривень по загальному фонду вирішили передати до бюджету розвитку. Влада, якщо б вона була мотивована підтримувати наші бюджетні установи, то вона би розподілила для підвищення заробітної плати вчителям, для підвищення заробітної плати простим лікарям, не керівництво, простим лікарям, для підвищення фінансування медикаментів, тобто збільшуючи кількість пільговиків. В загальному фонді при фінансуванні головних розпорядників схемами не можна вкрасти гроші. Тому що якщо людині підвищили заробітну плату, значить їй підвищили заробітну плату. Якщо я перекину кошти на бюджет розвитку, то там, проводячи певну часть робіт по капітальним ремонтам доріг, там можна використати одну часть, а іншу часть окольними схемами зробити так, щоб вони перейшли не в бюджет або фірмі, а перейшли через фірму у кишені наших чиновників, які цим зацікавлені. На програму соціально-медичного захисту мукачівців виділять 30 мільйонів гривень. Підуть кошти на придбання медичного обладнання, на програму безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів. Свою частку отримає і освіта. 81 мільйон спрямують на капітальний ремонт, будівництво та реконструкцію закладів освіти, культури, спорту та інших об'єктів. Тим часом розподіленням коштів у цій сфері задоволені не всі. Але бачимо, що в цьому році передбачено лише декілька невелика частина об'єктів, і яка є дуже значна по фінансуванню. Це, наприклад, 60 мільйонів реконструкція Палацу культури, 46 мільйонів реконструкція загальноосвітньої школи номер 16, 18 мільйонів реконструкція загальноосвітньої школи номер 2. Тобто бачимо, що є невеликий перелік об'єктів, які будуть фінансуватися, і в результаті ці об'єкти забирають майже 90% всіх коштів, і не лишається коштів на дрібні поточні ремонти чи реконструкції по місту. Тобто це латання дахів, реконструкція внутрішньоквартальних проїздів у житлових дворах. Хоч бюджет вже затверджений, цього року депутати планують зібратися ще раз вже на чергову сесію міської ради.